Опір марний. Боротьба зі стихійною торгівлею в Дніпропетровську триває. З вулиць ліквідують мафи, які захаращують місто, псують зовнішній вигляд і є небезпечними для здоров'я і, звісно, незаконними. Особливо неприємний різновид стихійної торгівлі – так звані наливайки. Працюють вони подекуди цілодобово і взагалі не ховаються. Ганебний приклад – вулиця Моніторна. Кіоски з алкоголем просто навпроти школи. Відстань до навчального закладу – менше за 300 метрів. Причому місцеві мешканці нарікали на таке сусідство вже давно, але ж їх ніхто раніше не слухав. Тимчасова споруда – жахлива і на вигляд, і на запах, без вивіски, з розбитим склом, темна. Продавчиню це, здається, не засмучує, адже покупець на її товари знаходиться завжди. Начальник КП управління з організації контролю благоустрою об'єктів сфери відпочинку, споживчого ринку та захисту інтелектуальної власності міської ради Руслан Мороз переконує, такого безладу на вулицях Дніпропетровська більше не буде. Він особисто звертається до дрібних підприємців із проханням схаменутися і не чекати, поки до них прийдуть поліцейські та демонтажники. Домовитися з ним, каже Руслан, не вдасться, не варто і пробувати. Про різноманітні бістро із безакцизним алкоголем і сумнівними закусками також треба забути. Подібні заклади все одно демонтують, тож варто власникам зробити це добровільно. Поліцейські, які супроводжували рейд, повідомили слідчій групі про точку з безакцизним алкоголем. Далі це питання вивчатимуть вже вони. Імовірний штраф – до 200 неоподаткованих мінімумів. Ви відповідьте, у вас є ліцензія? А то, що під'їжджати, від'їжджати, це другий вопрос. Ви, от, як руководитель, частний підприємець, скажіть, у мене є ліцензія, у мене є розрешення. А, все в процесі. В общем, у вас нічого немає, у вас все в процесі оформлення, так? Ви поки працюєте без документів. Можна так сказати. Ну, я не бачу тут ні голограми, нічого. Ну, це не самопал. Це реально самопал. Мы сейчас просто сделали предварительный, как бы, такой совместный осмотр, объезд территории с управлением торговли и защитой прав потребителей, для того, чтобы присмотреться, какие здесь точки имеются в наличии. Вот, естественно, ни одна там наливайка, они не получат никакого разрешения на местонахождение здесь, и они будут однозначно демонтированы. Либо у владельцев этих мафов есть возможность до 9 марта полностью перепрофилировать профиль своих заведений и перестать выгнать из них арендаторов, которые торгуют алкоголем, и перестать торговать у них алкоголем полностью.